історичні кадри, на яких ви бачите, як бійці приєдналися до блокади, заїхали своїми речами по бойовому, з рюкзаками, каремати, спальниці. Хлопцям не привикати до таких умов. Взяли відпустки по сімейним обставинам і приїхали підтримати блокаду. Ну ти знаєш, ви зараз в офісі, так? Тому ми з вами
повинні йому показати, що нас тут вся Україна підтримує. І буде ще більше, якщо на то виникне потреба. А зараз для виконання гімна «Слава Україні!» «Розво!» «Слава нації!» «Смерть ворогам!» «Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля! Ще нам, браття українці, усміхнеться доля! Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці! Запануєм ми, браття, у своїй сторонці! Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми подивіться, тут є ветерани різних підрозділів, і ми вимагаємо, щоб було враховано всі наші вимоги, бо ці вимоги є, вимоги народу України, ми є представниками народу України, і взагалі валить відставку. А де посидіючі? Дівчі ви зауші. А де посидіючі, військовослужбовці? Ти і нам не... І нам дуже важливо те, що тут відбувається. І ми нікому не дадимо нас прорвати. Взяли отпуск і приїхали сюди. Що ви будете робити? Ви в отпуск і приїхали підтримати блокаду. Наші пленні там сидять, хлопці. Ми отпуск тут проведемо. І військові з народу, а не з влади. Ви за народ, дождаться мира, а він рожає війну. І приходять з оружием збивати безоружних. Ти знаєш хто? Как сказали на Путина, пуйло! Ест! Yes.